Так, є у нас таке диво техніки, такий от ноут. Це у нас K73SV від Asus. Є в ній з ним така проблема, не працює звук. Тут не працює звук і контролер не працює. Драйвер нібито. От. Ось така от штукенція. Вибиває зразу гілка, та де у нас є помилка з драйвером. От Chipset Family High Definition Audio не працює. А всього-навсього така проста проблемка. Дивимося. В BIOS я виключив одну опцію, яка взагалі, на мою думку, не була пов'язана з цим. Тому що в попередніх Asus версіях цих ноутбуків я вимикав і все прекрасно працювало. Заходимо в Advanced. Далі беремо Play Post Sound і беремо просто його вмикаємо. Я його виключив перед тим, щоб воно не пилінькало. Вибираємо Yes і нажимаємо F10 і знову Yes. Завантажуємося. Чекаємо, поки завантажиться. Дивимося, зразу націлюємо свій погляд в куточок правий, там де у нас є регулятор гучності. І о диво, показує, що він працює. Є, і пише, що це у нас Realtek High Definition Audio. Це добре, дивимося диспетчер. А тут вже помилок не вибиває, як це так? От останній пристрій беремо і дивимося це от. А от у нас є. І туди трошки. А от Chipset Family High Definition Audio. Все працює, все як треба. Ось такий прикол будете мати на увазі. Якщо вам попадеться подібна моделька, або не працюватиме звук у Asus з якоїсь старенької моделі.